На території порту Адамівка розташовано 4 приватні підприємства, які виловлюють рибу у промислових цілях. Тому, аби відновити водні ресурси, тут організували зариблення, розповідає інспектор рибоохоронного патруля Ігор Головченко. Каже, ця ділянка захищена від вітру та сильних течій, тому мальки тут легко адаптуються до нових умов. Мальок толстолоба, який ще був вирощений в ставках, тобто він не адаптований до Кременчуцького досу, до великих просторів. Плюс перевезення дуже на нього має вплив. Риба, так скажемо, злякана, тобто малоактивна, і вона буде знаходитися в даній акваторії, я думаю, мінімум дня три. Автомобіль із Зарибку проїхав 150 кілометрів. Рибалки разом із інспекторами розгортають рукава, і за кілька хвилин мальки знову у вільному плаванні. Вселяють до річки 300-грамового товстолоба. Такого розміру він досягнув за 2 роки, зазначив іхтіолог Олександр Жежеря. Таку вагу вибираємо, тому що вона не може її з'їсти хижак, і вона швидше адаптується, і більші шанси, що вона виживе. А перевагу віддаємо товстолобу, так як він є біологічним меліоратором. Тобто він очищає нашу водойму. На цьому місці риба не зимуватиме, а попливе вище по течії, додає фахівець. В цій частині водосховища відсутні мілководдя та ділянки, які можуть відмежовуватися. Тому ми вибрали цю локацію, щоб риба не залишилася на відмежованих ділянках. Тут затишок, риба тут адаптується, потім тут рядом фарватер і зимувальна яма, і вона вийде. Рибалки, які фінансують цю партію, не лише спостерігають за процесом, а й допомагають малькам дістатися води. Директор одного із підприємств Олег Шуть каже, вперше долучився до цього процесу. Що залишати іншим і нашим дітям. І тому ми якби відчуваємо обов'язок перед державою поповнити ці ресурси. Це місто, як і решту території, інспектори патрулюватимуть у посиленому режимі, додав Ігор Головченко. Ми на протязі мінімум тижня знаходимося в районі зариблення. Вона злякана і вона, її дуже легко виловити навіть аматором. Рибаки самі по собі волі-неволі своїми човнами, там будуть лякати і так далі, рибу можуть пошкодити. Тобто для цього ми будемо знаходитися тут. Тут знаходиться село, може бути якісь недоброчесні люди, які захочуть виловити. Інспектор рибоохоронного патруля додав, до кінця року до Кременчуцького водосховища запустять 40 тонн риби. Дар'я Шевченко, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.